Пандемія, окрім усього іншого, поглибила ще й сміттєву проблему. В Україні смітники завалені медичними масками та рукавичками. Валяються вони просто на вулицях. Лише в Києві щодня викидають кілька мільйонів масок. Як правильно утилізовувати медичні відходи? Чи є в нас де це робити? Та чому не можна викидати все це у звичайний смітник? Олег Корнієнко розповість. Майже з усієї України на це підприємство під Одесою звозять відходи з ковідних лікарень. Маски, гумові рукавички, шприци, крапельниці. Їх спалюють у спеціальній печі за температури від 850 до 1100 градусів. Щодня тут утилізують від 9 тонн такого непотрібу. І за час пандемії кількість медичного сміття суттєво збільшилася. Фактичне увеличення, я думаю, на 300-400-500%. Ми бачимо, що кількість інфекційних людей становиться все більше. Але ось так здати на утилізацію відходи можуть виключно медзаклади. Ця схема в них працює ще до пандемії. Та рік тому столична влада відкрила більше 10 точок прийому використаних медичних масок для населення. Торговельним центрам роздали ось такі картонні урни. Наші клієнти мають змогу принести свої маски, використані з дому, і залишити їх тут, для того, щоб убезпечити навколишнє середовище. Щойно контейнери заповнюються медичними відходами, їх одразу забирають ліцензовані компанії на утилізацію. Спеціальні урни для використаних масок і рукавичок подекуди є і у приватних компаніях. Всі ці контейнери, вони ж не просто так ставлять, вони їх ставлять під договори, і після цього їх забирають, обеззаражують і утилізують, термічна утилізація. Однак подібних контейнерів ми точно не побачимо біля наших багатоповерхівок. Ми маємо куди викидати пластик, картон чи звичайне сміття. Але для масок тут нічого немає. І переважна більшість українців свій індивідуальний захист просто викидають так в контейнери. Лише у Києві щодня люди викидають кілька мільйонів масок. Та в Мінекології переконують, це проблема не суто українська, а загальноєвропейська. Спеціальних урн у дворах там теж нема. Попри пандемію, медичні маски вважаються побутовими відходами. Тож і викидати їх можна у звичайний смітник. Щоправда, в Мінекології визнають, шкоди від них забагато. Якщо маска з вмістом пластику, з змішаного матеріалу, то звісно, що вона розкладається, як і будь-який пластиковий пакет, тобто більше 100-200 років. Фактично такі відходи мали б відправлятися на сміттєспалювальні заводи. Вся її опасність в тому, що вона просто забиває лівні стоки, що вони валяються вдоль тротуарів. Це просто ми можемо також обертку якусь бросати. Тобто її просто складають в контейнер, в звичайний, і воно йде далі. Та заводів, які переробляли б медичні маски, у нас немає. Це невигідно. Матеріал не підходить для вторинної переробки, кажуть експерти. У загальнонаціональних масштабах цього сміття небагато. Лише 1% від усіх наших відходів. Екологи й чиновники визнають, є й недоброчесні компанії, які не утилізують маски, а вивозять їх на полігони або навіть викидають в озера. Штрафи за таке мізерні – 34 тисячі гривень. І за час пандемії жодна компанія ліцензії не втратила. Водночас і українці не надто переймаються довкіллям та чистотою. І часом самі викидають їх, де заманеться. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV.